Богданівські яблука. Із полотна великої мисткині зійшли і опинились на столі аж 9 яблук на простій хустині і пара пташок у густім гіллі. Запахло в класі свічкою і садом, защебетали птахи голосні. Талант іскрився дивним зорепадом, і ніжно пахли квіти чарівні. У Богданівці на виставках столичних, серед галактик дальніх і культур, сіяє зіркою талант величний, що зветься Катерина Білокур. На честь її з онуком невеличким заклали сад між квітів і трав густих. Ростуть в городні яблуні сестрички, а ми звемо богданівськими їх.